28 травня сьогодні святкує свій день народження легендарний український музикант та артист, який, незважаючи на величезну призму часу, не зрадив самого себе та свої ідеї. Артист, у якого рік за роком виходять альбоми і радують своїх фанів. Артист, який має народну любов. Артист, який виступає більше 4 годин. Артист, який є справжнім патріотом України, а не тоді, коли це вигідно. Олександр Положинський, гурт «Артак», гурт «Був є». Бажаю вам ще більше нових творчих досягнень, ще більше нових музичних злетів, кліпів, дисків, турів, ротацій. Частіше нас радуйте та завжди лишайтесь таким, як ви є, адже ви є символом багатьох поколінь. А ваш досвід ми перейняли ось так. Вириваються з горла, мене розривають на клапті. Я не пручатимусь довго, якщо ці слова чогось варті. Та хлопці у штанях широких, в яскравих великих регланах, кричать, розбиваючи спокій, що реп я читаю погано. Ну вибачте, я вам не репер, не вмію читати красиво. Я питиму свій доктор Пепер, коли ви текілу чи пиво. В штанах не тримаю волину, і тачка моя без прокачки. Але я не гнутиму спину і не ставатиму рачки. Репа! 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 Емоції рвуться на волю, емоціям тісно в підвалі. Я не піддався контролю, всі ваші спроби не вдалі. Хтось скаже мені мало бруду, а я кажу геть до холєри. Войно я стрибати не буду, в мене інакші манери. Мені не спогнути, що панки не можуть бути охайні, чистити зуби зранку, а ввечері митися в бані. Я не люблю блюдину, я не нап'юсь до усрачки. І я вже казав про спину, і також казав про рачки. Репа! Важливо в житті не впасти, не стати жлобом убогим. Репа!